Небесна Сотня не абстракція. Це Сергій, це Богдан, це Ігор. Ми або їх знали, можливо, ми стояли десь поруч. Ігор чи Богдан – це міг бути я. Це могла бути ти. Ми відчули, як у їхній жертві є наш потенціал. Наша здатність жертвувати для загального блага, для ближнього, для цілого народу, для України. І це змінило Україну, і це є наш дороговказ у цьому непростому паломництві від страху до гідності.